меня телевизор и магнитофон сгорел. Побутова техніка в оселях бердичівлян не розрахована на подвійну напругу в електромережі. У цьому переконалися мешканці п'ятиповерхівки за адресою провулок Котляревського, 6. Після того, як 220 вольт перетворилися на майже 400, у кількох квартирах на другому та третьому поверхах вийшли з ладу телевізори, телефони, комп'ютери, магнітофони. Один із мешканців відчув небезпеку, коли побачив, що у ванній кімнаті освітлення стало незвично яскравим. Поки я вернувся в спальню, де комп'ютер, вже чую, там стріляє. Значить, виключив бігом все його, дивлюсь, дим пішов з колонок повністю. Після цього виключили холодильник, пробку вже виключили і все, вже дивилися. Значить, що в нас? Що у вас перегоріло? В результаті, ну точно вже знаємо, що не працює телефон, тому що це блок живлення був включений в розетку. Точно, що комп'ютер. Тому що дим пішов і воно все було виключено, хоча він зранку мала дивилася мультики на ньому. От телевізор і це. А зараз, коли відремонтують, тоді будемо бачити далі, включати, що в нас. Я позвонила 005, мені об'яснили, що машина зайнята, що потрібно обращатися в 004. Вони прийшлють нам сюди машину. 004 об'яснили, що є такі вже заявки, що ми підключали електроприбори, що ми об'яснили, пройшлись по під'їзду, всіх предупредили, що приїде машина. І все. І сказали дзвонити дежурному в ЖЕК. Дежурний в ЖЕК трубку не брав. Я дзвонила полчаса, ніхто трубку не підходив до телефону. Все. У вас п'ятий ЖЕК, да? П'ятий у нас ЖЕК. Трубку ніхто дежурний не взяв. На місце аварії прибули працівники МКАРСу. Обстеживши щитову на першому поверсі будинку, вони дійшли висновку. Відгорів так званий магістральний нуль. Фаза, що з'явилася замість нього і призвела до сумних наслідків. Ми виключили дом, зажали цей нуль, перетягнули, там все підчистили і закрутили. Було перевірили, все нормально, всіх нормальна подача напряження, люди всі довольні, поки. А ви не скажете, а яка причина того, що цей нуль був? Ну, причина це може бути і з того, що стара проводка, не проводились профогляди вчасно. І плюс багато нові потребителі, багато велику мощність мають і через те воно со временем своє показало. Приїхала на провулок Котляревського, 6 і спеціальна комісія у складі представника міськвиконкому та головного інженера Житлосервіс 5, які роз'яснили мешканцям, що робити далі. В цьому випадку складає так. Значить, ну, я в тому числі, як представник виконкому, до складу комісії входжу. Так, ми ще подивимося, складаємо акт. Після цього звертаєтесь до 5-го Житлосервіс 5, отримайте там акт. Вам важливо звернутися, він ремонтувати за свій рахунок. Але беріть довідочку. Сервіс-центр, так? Так. Члени комісії з'ясують, чи відповідають кіловати, які споживає техніка, тим, що визначені у договорах із Бердичівським РЕС. Перевірять також, чи не стала аварія результатом надання неякісних послуг самої РЕС або ж Житлосервісу 5. За результатами перевірки і визначатимуть винуватця.